Про те, якою є нині ситуація у Слов'янську і як далі просувається ситуація зі звільненням власне дипломатів із місії ОБСЄ, про це ми поговоримо із журналістом Петром Андрусечком, який нині перебуває у Слов'янську. Нагадаю, що затримано було 8 учасників місії ОБСЄ і лише одного її члена, скажімо так, шведа Томаса Йохансона вчора було звільнено. Тож Броніслав Комаровський засудив ситуацію. Тож поговоримо вже. Петро Андрусечко є з нами на зв'язку, на скайп-зв'язку. Петре, чи чуєте ви нас зараз? Так, доброго ранку. Скажіть, будь ласка, яка ситуація наразі склалася із затриманими дипломатами? Чи є якась нова інформація на дану хвилину? Жодної нової інформації немає. Тобто ви добре знаєте, що вчора відпустив одного з заложників. Далі притримують тих, які захопили. І по суті, як я розумію, будуть йти розмови про обмін на тих, які з активістів, які підтримують сепаратистів, які були затримані Києвом. Якого роду буде йти, як будуть просуватися переговори? Тобто, чи є якісь вимоги з боку захопників, скажімо так? Ну, вчора під час цієї прес-конференції, коли нам показали власне тих заложників, там була озвучена ідея, що в принципі, як я розумію, мають бути задіяні дипломати тих країн, з яких походять ці заложники. Тобто я розумію, що тут мають вийти на прямий зв'язок дипломати з Польщі, з Німеччини, Датські. Ну, такі є вимоги сепаратистичних влад. Наскільки це реально, мені важко сказати. Я не маю жодної інформації, чи, наприклад, польські дипломати, вони вже вийшли на якийсь зв'язок тут з владами в Слов'янську. Скажіть, будь ласка, який мотив захоплення, ну, от, власне, взяття у полон членів місії ОБСЄ? Тобто, чи є будь-яка інформація? Що хотіли цим сказати сепаратисти? Так, це дуже дивна історія, і, по суті, ми тут всі, якби, з самого початку, якби, не тут до кінця розуміємо тут, якби, навіщо це було робити. Ну, бо це явна провокація. Можливо, це була певна випадковість, якби, важко сказати. Можливо, це були вказівки десь зверху, тобто те, щоб, якби, збільшити напругу тут в регіоні. Ну, я хочу нагадати, що в цей перший день, коли з'явилася ця інформація про захоплення, тоді на зустріч з журналістами так званий народний мер Слов'янська сказав, що їх вважають як шпіони, тобто їх статус є власне такий, а вже вчора він поміняв цей статус на статус теоретично, що вони є гостями тут у Слов'янську. Тобто вони не є членами місії. А ще таке у мене питання, чи вдалося вам зв'язатися, можливо, зі звільненим Томасом Йохансоном, чи була якась інформація від нього про стан його здоров'я і, власне, про колег, які залишилися у полоні? Ні, на жаль, я не зміг вже залишитися до цього моменту, там біля ради міста, коли його звільнили. Натомість ми мали нагоду коротко поспілкуватися з польським заложником. Він сказав, що з ним все гаразд, і що головне, щоб ми передали його родичам в Польщі, що з ним все добре. А в нього дійсно проблеми зі здоров'ям, так я розумію? Тобто чому його, власне, відпустили, лише його? Цьому шведського, власне, мені важко сказати. Чи там раніше говорили про те, що один з, власне, заложників є діабетиком, але не хотіли нам уточнити, котрий саме. Угу. Скажіть, будь ласка, чи є у вас інформація як по Краматорську, тобто з приводу сьогоднішнього обстрілу аеродрому, чи ви володієте інформацією? Ну, вчора ввечері вже з'явилася така інформація тут в Слов'янську, і декілька журналістів поїхало це перевірити на місце, що власне біля аеропорту в Краматорську з'явилися бойовики. І можливий є штурм, натомість до моменту, коли вони там перебували, вони, в принципі, нічого не могли підтвердити. Як ми знаємо, вже це був, мабуть, цей обстріл був вже пізно вночі,
Тут, як ви знаєте, в самому Слов'янську є комендантський час, і, в принципі, не можна виїхати з міста о 12-й годині вночі, і мало котрі, як тут з таксистів, ризикує взагалі вже пізним вечором їхати з міста. Дякуємо вам дуже за інформацію.